Ось таку посилочку від Мило Опт. Зараз її буду відкривати. Така невеличка. Халепа. Трішки я розчарована, я бачу, що олія протікла. Дуже. Я боюся навіть її розмотувати. Розчарована, якщо чесно. Дуже неочікувано. Інші олійки. І ефірні. Олійки. Тут все добре, претензій нема. Ну, з тим трошки в мене шок, жаль.